Область не будет уменьшать расходы по статье «Материальная помощь». Об этом сообщил губернатор Максим Степанов, комментируя информацию о том, что в некоторых районах под видом социальных выплат происходит массовый подкуп избирателей. По сообщению ряда СМИ, медпомощь в размере от 500 до 1000 гривен предоставляется в обмен на личные данные. Починаючи з 2017 року, соціальні виплати, які є в Одеській області, збільшуються кожного року. Кількість людей, яким надаються ці соціальні виплати, розширюється кожного року. Якщо подивитися на ці публікації, то виходить, що ми повинні в 2019 році припинити будь-які соціальні виплати. Ну, бо будь-які соціальні виплати, які робляться, треба зупинити. І більш того, не тільки соціальні виплати, треба зупинити і будь-які наші програми. Губернатор удивила также недавняя позиция Комитета избирателей Украины, который назвал проект «Мобильная поликлиника» скрытой агитацией за действующего президента, а сам спецтранспорт стилизованным под цвета партии власти. По словам Максима Степанова, если следовать этой логике, то тогда необходимо отменить ремонт дорог, чтобы это также не посчитали скрытой агитацией.